Майстриня-лялькарка села Мальки Старокостянтинівської громади Оксана Носатова через свої роботи ділиться родинними трагедіями 32-33 років. Мама померла, а потім дитина в утробі матері. І так вона зветься ненароджена. Канина біла, в моєму розумінні, це чистота зародження чогось нового життя. А чорна – це смерть. На міжнародній виставці ляльки для ненароджених майстриня представила дві ляльки. І друга – про порятунок від голоду. Прабабуся виміняла цей рушничок на жито, і так вона своїх діток врятувала, підгодувала, можна сказати, і вони вижили. Це дитина з рушничком. Це можна сказати, що це сестра моєї бабусі, яка рушничок той врятувала. На виставці, відкритій у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж в межах культурно-просвітницького проєкту, представлено понад 80 сюжетних ляльок та композицій від майстрів-лялькарів України та діаспори, каже її організаторка, голова громадської організації «Обрядова культура України» Валерія Левківська. Це міжнародний проєкт. Він був започаткований у 2018 році, і перша виставка відбулася у консульстві в місті Гамбург. Виставка росла, майстрині доєднувалися, це було дуже непросто для майстринь доєднатися до цієї тяжкої виставки, тому що це потребувало великої роботи. Кожна робота для мене особлива, в кожну покладена душа майстрині. Валерія Левківська каже, в кожен музей готують роботи близькі регіону, де представляють виставку. Зараз ми стоїмо біля робіт, які зроблені спеціально для Межибіжу. Подивіться, музей надав нам фото жителів Межибіжа, і у нас дві пари – це жителі Межибіжа. Дана Арнольд, голова німецько-української спілки «Колос», каже, майстриням вдалося художніми засобами показати історію Голодомору. Як я не помиляюся, десь до 90 ляльок нашими майстринями були зроблені по історії своєї родини, які пережили Голодомор, по начитаних книжок, по слухах, по знайомих, чи ті, що пережили ті тяжкі часи. І пригадала історію з власної української родини. Шестеро дітей. І одне було хвореньке. Він бідний на пічці сидів, останні їли, а вона знала, що він так помре. І йому нічого не доставалося. Дитину обрікали на смерть, аби витягнути інших діток. Цю виставку ляльок у музеї Голодомору в Меджибожі представлено вперше, каже директор заповідника Олег Погорілець. Вона вже подорожувала, вона була в Німеччині, і вона розпочала свій подорож в Німеччині, потім вона подорожувала по сходу нашої країни, і ось тепер вона потрапила туди, де вона і повинна бути. Тема Голодомору дуже важка тема, і навіть показати її засобами художніми, особливо лялькою, дуже складно. Але вони це змогли, тому що кожна з цих композицій – це практично те, що пережили їхні родини. За словами Олега Погорільця, виставка експонуватиметься протягом півроку. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільні новини, Хмельниччина.